Торік один з тижнів вересня був багатим на туристичні події. На цей раз на жителів та гостей Ужгорода чекає куди більше розваг, культурних програм та міжнародних фестивалів, які зможуть сформувати позитивний імідж Закарпаття і України загалом. Питання національної експортної стратегії, яку Україна прийняла, і питання державної стратегії розвитку туризму до 2026 року, і питання спрямованості нашої програми розвитку туризму і курортів є достатньою передумовою для того, аби говорити про важливість поширення туристичного іміджу. Головною міжнародною подією буде інвестиційний форум «Тур Євроцентр», каже Денис Ман, але не менш грандіозною – культурно-технологічний фестиваль «Місто дронів», який покликаний поєднати мистецтво з новітніми технологіями. Основною його темою буде «Срібна земля». Багато хто в Україні знає, що це за слова «срібна земля», а в чому то полягає, ніхто не розуміє. Європа тим більше не розуміє, в чому тема срібної землі. І те, що вода робить територію унікальною, це теж є таким мистецьким надбанням, яке не розкрито. У графіку фестивалю організатори передбачили насичену програму. Насамперед, це перегони дронів. Наступного року ці змагання стануть одним із видів спорту на Олімпійських іграх в Кореї. Покажуть також фільм та майстер-клас зі зйомок у повітрі. Речі досить цікаві. Приїдуть люди, які називаються Quadrocopter UA. Це теж цікаві молоді люди, які намагаються розвивати тему квадрокоптерів як культуру. Вони мають цілий клуб, можна буде політати, можна буде зрозуміти, як то працює, і побачити, який широкий спектр можливостей відкривають зараз технологічні речі, якщо ти хочеш щось створити. На сьогодні вже є 16 учасників фестивалю, але він міжнародний, тож організатори очікують ще й закордонних. Ужгородський замок стане локацією міста дронів 2-3 вересня.